Друзі, всім привіт! Якщо ви цікавилися темою під 28 з оренди, то, думаю, дивилися вже дві мої попередні частини про те, що таке під 28 взагалі, які ставки податку існують, як під і куди подавати, в які терміни, які нюанси треба врахувати, коли нерухомість записана на чоловіку і дружину, і як склати договір, щоб податкова Польща не мала до вас жодних претензій. А сьогодні буде вже найцікавіше – відеоінструкція, як же ж все це робити, як же ж робити під 28 в програмі e-Піти за 2025 рік і де поставити ту чарівну галочку, щоб мати право платити авансові внески на податок не щомісячно, а щоквартально. Плюс розберу з вами цю ситуацію зі спільною власністю подружжя. Тож дивіться це відео до кінця. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Я для вас стараюся. І ще приєднуйтесь до мого нового телеграм-каналу. Там я буду для вас зберігати різні корисні файли, туторіали, гайди до відео, а також буду оперативно публікувати зміни в законодавстві. Поїхали! Давайте розберемо першу ситуацію. Перша ситуація, припустимо, така, що Ірина Максименко у нас проживає на території Польщі, вона купила тут квартиру і хоче здавати її в оренду. В оренду вона її здає за 1500 злотих в місяць і за 18 тисяч злотих в рік відповідно. Ця сума менша, ніж 100 тисяч злотих, тому за рік у неї процент відсотку – це 8,5%. І вона щомісяця платила аванс на податок під 128 злотих. Щомісяця вона цю суму заокруглювала, мала за рік заплатити 1530 злотих, а заплатила на 6 злотих більше, тому що заокруглювала ці всі суми. І тому податкова має цю суму їй повернути. Після того, як вона подасть декларацію під 28 за 2025 рік. А зараз подивимося, як це буде виглядати в програмі. Програму для висилки під 28 я використовую e-Піти на сайті e-Піти.pl. В цій програмі вам треба обов'язково зареєструватися і тут буде справа, видно вашу електронну пошту, на яку ви зареєстрували цю програму. Далі зліва бачите відділ такий «Моє Піти» називається. І тут за всі роки будуть видно піти, які ви подавали. Зараз ми з вами будемо подавати піт за 2025 рік. Як бачите, вже 3 я вчора подала ці піти. І зараз з вами буду розглядати цей приклад під 28, коли Ірина має одну квартиру і здає її в оренду. Для того, щоб новий зробити під, треба натиснути «Креатор». Взагалі можна через базу формуляжі, але це дуже незручно. Я люблю робити під через зліва, бачите, натискаєте кнопочку «Креатор» і вже потім заповнюєте крок за кроком. Тут цю програму, по мірі того, як ви будете заповнювати цей під, то програма буде розуміти, який під ви заповнюєте, в залежності від того, які дані ви вносите. Якщо ви заповнюєте під 28, то він може бути для діяльності господарчої, але зараз ми з вами будемо заповнювати саме під для фізичної, звичайної особи, яка здає свою власність в оренду. І тому я буду дуже багато чого не заповнювати. Ви за мною повторюйте і заповнюйте тільки то, що я. Під 28 для оренди можна заповнити тільки індивідуальні, тому вибираєте тільки цю крапочку. Далі цель вложення декларації. Ми зараз перший раз робимо цю декларацію для цієї особи за цей рік. Але якщо ви вже подали один раз декларацію за цей рік, саме під 28, то тоді вам вже треба буде другий раз, якщо це вже буде коректа. Причому тут є 2 галочки. Ви вибираєте тільки першу,
А якщо вже податкова має на вас справу і іде вже розгляд вашої справи, то тоді цю вибираєте. Але зазвичай нічого не чіпайте, коли вибираєте коректу, то вона автоматично тут вибираєте. Але зараз ми робимо злеження зізнання, тому натискаємо «Далі». Тут ви бачите зліва таке поле, де видно, яку сторінку в креаторі ви зараз заповните. Наприклад, якщо ми натиснемо «Спосіб оподаткування», ми повернемося до попередньої сторінки. Якщо натиснути «Далі», то даний податника. І так тут буде зліва відкриватися багато таких сторіночок, натиснувши на яку ви швидко можете повернутися, куди вам потрібно буде. Я для вас цей вже під заповнила, тому зараз я цей закрию. Запиш і замкній без запису можна записати, щоб він зберігся, можна без запису. Я зараз не записувала. І ось тут у вас в моє піти є всі декларації, які ви ще не висилали, які висилали. Я ось цю підготовила декларацію, і ми будемо з вами її редагувати. Це я зробила для того, щоб швидше було. І, як бачите, тут багато вже сторінок є заповнено. Ми повернемося до першої. І вже на цій сторінці дане податника я заповнила номер песель Ірини Максименко, її прізвище, ім'я, дата уродження автоматичного з песеля підтягнулася. І далі заповнюємо адрес замешкання на день складання декларації. Тобто саме тоді, коли ви подаєте декларацію, то тоді ви сюди вносите ваш адрес замешкання. Де ви зараз проживаєте, туди і підуть ваші податки, туди і піде ваша декларація. Не адрес тої квартири, яку ви здаєте в оренду, нічого. Якщо ви живете зараз вже в Україні, виїхали, пишете тут Україну. Якщо не виїжджали, живете в Польщі, пишете тут Польщу. І згідно цього адресу вибирається автоматично ужин скарбовий, куди піде ця декларація. Далі ви внизу заповнюєте номер телефону ваш і адрес емейл, по якому податкова може з вами зв'язатися. Якщо у вас є польська карта дуже роджінної, ставите тут галочку. Це прискорює повернення вам податків. І все. Далі натискайте «Далі». Я тут вже все позаповнила, тому я зараз це видалю. Суму доходу. І покажу вам, як треба, коли ви здаєте квартиру в оренду, куди треба натиснути, щоб вписати вашу суму за рік. Натискаєте «Позостале», «Діяльність спілка найм», «Ричалд», натискаєте «Найм Ричалд» і все. Тут автоматично пишеться найм, можете вказати для себе, але номер квартири, чи адрес, чи ще щось, щоб для вас було це наглядно, але це не обов'язково. Тут вписуєте суму приходу з найму. В нас це була 18 тисяч злотих за рік, за 2025 рік. Ці галочки в цьому прикладі нам не будуть потрібні. Я вам потім покажу, коли треба тут їх ставити. І натиснути «Запиш». Натискаємо, з'являється тут приход. Сума залічки у вас спочатку не буде тут видно, але коли на наступному кроці ви її заповните, то тоді вона тут з'явиться. У мене вже заповнено, тому є. Натискаю «Далі». В цьому полі нічого не треба, бо ми ЗУСи ніякі не платили. Тут треба заповнити квоти ричалту належно облічене і вказане в евіденції. Заокругляне до повних злотих. Тобто тут ви повинні вказати саме суми, які ви заплатили через банк або ще ж якось, і коли суми авансових внесок на податок ПІД. Припустимо, що ця дівчина платила щомісячно по 128 злотих, і в сумі це виходить 1536 злотих за рік.
Натискаємо далі. Тут ульги ніякі не вказуємо. Це для діяльності господарчій. Натискаємо далі. Це так само нічого не робите. Натискаєте далі. І тут вам треба буде вказати номер рахунку, на який вам треба, щоб податкова вашу переплату повернула. Обов'язково вказуйте особу, зглашаючи рахунок. І пам'ятайте, що нікого сторонню, ніяку особу не можна вказувати, тільки вас, якщо цей під на вас. Вказуйте номер рахунку, валюту рахунку, краще GB банку, він може, це все автоматично підтягується по номеру рахунку і натиснуйте далі. На цьому листочку вибирається та організація автоматично, куди піде 1,5% від сплачених вами податків в цьому піті. І у вас це 1530 злотих ви мали би заплатити, від них 1,5% піде в якусь фундацію благодійну. Якщо ви захочете вказати саме свою фундацію, то ви натискаєте тут «Змінь ОПП», і вибираєте свою. Вибір ОПП, можна тут натиснути «Самодільний», впише номер КРС, вписуєте його, і там треба буде змінювати. Але зазвичай люди нічого не роблять, і це значить, що ці 1,5% піде діячам помагає. Натискаємо далі. Гратулюємо, ви заповнили, траля-ля. Квота вашого приходу така, то ще раз перевіряємо. Якщо б у вас була недоплата, то тут квота до заплати була б червоним, світилося. А якщо квота до звороту 6 злотих, то це значить, що вам після того, як ви подасте вашу декларацію, протягом максимально 45 днів повернуться ці 6 злотих вам на рахунок, який ви вказали. Ось тут номер конта до звороту. І ось так ми вже заповнили цей під 28. Натискаємо далі. І далі треба цей звіт відправити до податкової. Ця програма відправляє до податкової піти тільки за допомогою приходу за рік 2024. Зараз ми подаємо в 26-му, звіт буде за 25-й, але приход ви маєте вказати за минулий рік. Що це значить? Ось тут можете натиснути «Почитати більш детальніше». В мене також є відео про доход за минулий рік, який треба вписувати, але зараз коротко вам розкажу. Якщо ви ще ніколи не подавали в Польщі жодного піту, важливо саме не то, що ви не подавали, а то, що ви ніколи не отримували доходів і не мали подавати. Бо ви могли отримувати доход і просто не подавати, це не рахується. У вас в базі все одно є якась тоді декларація, і сума доходу там є. І саме згідно неї буде перевірятися, коли ви відправите свій піт. Там на сайті Міністерства фінансів вже є другий, і він буде звіряти ці суми. Якщо ви не мали доходу в Польщі, ставите 0, відправляєте. І воно пройде. А якщо ви вже якийсь піт подавали в минулому саме році, то тоді сюди треба вписати цю суму. Про суму приходу тут є підказочка, і в мене є окреме відео. Коли вписали, наприклад, суму, натискаєте «Вишлі декларації» і воно у вас вишлеться. В мене не вишлеться зараз, бо в мене така зараз приклад не справжній, я його видумала. А коли ви вишлете, у вас буде або блон 414, або ще якась помилка якась, то тоді вам треба буде її виправити. В мене є окреме відео про цю помилку. Або, якщо не буде помилок, все нормально, то тоді тут висвітиться віконечко, де можна буде скачати цей піт разом з квитанцією від податкової. Далі, коли ви закриєте цей піт, він у вас буде ось тут так світитися. Коли висланий поправне, це все нормально, значить зелененьким світиться. Коли натиснути 3 крапці, видно, що 200 статус, вислане поправне. Далі тут ви можете
подглянь цієї декларації, натиснути і побачити, ось, наприклад, я зараз зроблю, натискаєте око, і у вас буде декларація, яку можна роздрукувати, як вона виглядає в паперовому вигляді. Ось так, вже заповнена декларація наша виглядає. І можна її ось так, ось тут ще раз подивитися. Можна її надрукувати, скачати, комусь вислати, зробити копію або коректу цієї декларації. Як робити коректи декларації, у мене є теж окреме відео. І під 28 робиться так само. Просто після того, як ви зробили коректу, податкова вже минулий екземпляр ваш не дивиться, а дивиться тільки останній екземпляр вашої коректи. І коригувати її протягом 5 років можна здесь, тут, в Польщі. Можна змінити назву саме цього файла і видалити. Видаляти можна тільки коли ще не відправлена до податкової декларація. І коли тут можна її ще змодифікувати, а вже коли вислали, ви вже не можете її ніяк змінювати. Ось про цю ситуацію я вам розказала. Зараз розкажу далі. Тепер давайте розберемо більш складну ситуацію. Це така ситуація, коли у нас власник квартири тільки Ірина Максименко, і вона має вже не одну, а 3 квартири. І вже ця сума виходить в неї більше, ніж 100 тисяч злотих на рік. І буде вона вже платити цей податок не щомісяця, а раз в квартал. Спочатку вирахуємо, скільки в неї буде виходити доходу за місяць. І у нас це 10 200 злотих. І тепер вже нам буде потрібно дивитися уважно, в якому місяці буде переліміт. Більше, ніж 100 тисяч злотих. Для цього ми зробили колоночку «Дохід», який накопичується. І ми дивимося, що в 10-му місяці 2025 року в нас вже виходить сумарно 102 тисячі злотих. Тому все, що до 10-го місяця, в нас оподатковується 8,5%, а то, що в 10-му місяці, то, що до 100 тисяч злотих, ви бачите формули, воно оподатковується 8,5%, а все, що вище 100 тисяч злотих, буде 12,5%. І вже в 11-му і 12-му місяці буде тільки 12,5% з цього доходу. І тут я вам показала, що за перші 3 місяці вона заплатить 2601 злотих, за другий квартал таку саму, за третій таку саму, і за четвертий квартал вона замість 2601 злотих заплатить вже 3497 злотих. І всього в неї буде до заплати 11 300 злотих авансів, і вона стільки ж і заплатила, і стільки податків нарахувала, тому повертати її нема чого, і податкова їй нічого повертати не буде. Зараз я покажу, як це вже зробити в самій програмі e-Pity. Запам'ятаємо цю суму 122 400. І в мене вже є такий файлик, де я її заповнила. Спочатку вам ще раз покажу спосіб оподаткування такий самий, зложення зізнання, натискаємо «Далі». Заповнили такі самі дані, песель, адрес і все таке. Далі, ось тут ми заповнюємо суму приходу, як я вам вже показувала. Треба вибрати позастали, джерельність, найм, ричалд. Я це заповнила. І якщо тут натиснути цей олівець, то я написала найм, 3 мешкання і суму за рік 122 400. Натискаємо «Запис». Ще ось це все не заповнюємо. Натискаємо «Запис». І далі. Залічки далі заповнюємо, вони тут показуються.
Це не заповнюємо. І ось тут ми вибираємо квартальний спосіб оплачення. Ми платили раз на квартал, тому тут ставимо галочку і вписуємо саме ці 4 суми, які ми платили. Разом ми заплатили 11 300. Натискаємо «Далі». Нічого не заповнюємо, нічого не заповнюємо, нічого не заповнюємо. Автоматично вибрали, натискаємо «Далі» і він пише: квота приходу така, до заплати і до звороту нічого не треба. Натискаємо «Далі». І вже цю декларацію ми можемо відправляти. Відправляти так само, як вам показувала, або 0, або іншу суму сюди, і вишліть декларації. Ось так все виглядає. Зараз я вам покажу, як вона виглядає в паперовому вигляді. Ця сума, ця декларація. Виглядати вона так само буде: номер песель цієї особи, за який рік подається, куди подається, що це зложення зізнання, адресу цієї людини, яка подає. Далі, найголовніше в під 28 по найму це поле. Тут, бачите, 8,5 є 2 рази. Одну для діяльності господарчої для ричалта, а одну для фізичних осіб. І саме тут у вас буде заповнити сума 100 тисяч, оподатковувалась 8,5%, а 22 400 оподатковувалась 12%. Тут пропорція, скільки доля 100 тисяч складає в загальній сумі, а скільки 22 тисячі для розрахунку. І тут вже приход по ліченнях буде такий, такий, такий. Такі самі суми. І далі буде у нас ще раз те саме. І тут сума, скільки буде податку треба було заплатити, і скільки вплацоне, скільки заплатили. І тому скільки до заплати 0 і надплата 0. І тут більш детально розписується, скільки ви заплатили авансових внесків. Далі, куди підуть 1,5%, ваш номер телефону, номер пошти, що ви вибрали за квартал цю суму. Так як немає квоти до заплати і до звороту, тому номер рахунку тут не вказано нічого. І все, підписувати не треба. Якщо ж у вас не виходить відправити онлайн цю декларацію, то ви можете одразу тут її скачати або роздрукувати, підписати вручну це все і відправити до податкової листом поліцоним. Ось тут підпис податківника, ім'я, звісько. Ви тут вписуєте на паперовій версії, і в мене є відео, як відправити листом до податкової, листом поліцоним. І ви відправляєте саме на адресу податкової, яка тут вказана. Перший ужин Катовіце, вулиця Жвірки, Вігури. І обов'язково я вам раджу дочекатися жовтого листочка, підтвердження, що цей під прийшов до податкової. Також, якщо є можливість і бажання, зробіть собі профіль зауфаний, зайдіть в податковий кабінет, і через деякий час, після того, як податкова отримала ваш під, треба його обов'язково, щоб вони внесли до тої бази, і в вашому податковому кабінеті буде видно цей під 28. Якщо ж не видно, то звертайтеся до податкової, питайте, чому не видно, бо треба, щоб податкова отримала цей під, інакше в іншому випадку, то в них буде світитися сума 11 300 надплата і все. І коли вам потрібна буде якась довідка з податкової для карти побиту, резидентства, для громадянства, то тоді ніхто вам її не видасть, тому що у вас висить ця велика переплата, а самого під 28 немає. Але я вам бажаю, щоб у вас такої ситуації не було, щоб у вас все було вислано поправні. І зберігайте обов'язково ці піти разом з квитанціями 5 років. Вони вам знадобляться ще на громадянство, на резидентство і так далі, на карту побиту. Давайте зараз розберемо вже більш складну ситуацію, але ще не саму складну. Це ситуація, коли
Ви маєте подружжя, яке володіє спільною нерухомістю і 3 квартирами. Ми будемо зараз роздивлятися ситуацію, розбирати, коли в них 3 квартири. І вони не розділили свою власність. Тобто ця власність є спільна, або по-польськи вона називається wspólność majątkowa. В мене про цю ситуацію є окреме відео під 28 для подружжя. Обов'язково подивіться, я не буду в деталі вникати, але хочу навчити вас, як вам в цій ситуації подавати під 28. І тут я зробила розрахунок. Уявімо, що в них wspólność majątkowa, і вони, згідно законодавства польського, повинні подавати 2 піти. Причому 50 на 50. 50% доходу ніби отримав чоловік, 50 дружина. І, відповідно, не тільки подавати піт 28 окремо, а й платити податки. Для цього я тут показала, що разом вони будуть отримувати на місяць з цих 3 квартир 10 200 злотих. І, відповідно, я поділила цей дохід на 2 осіб, на Ірину і Івана Максименко. І це буде по 5100 злотих на місяць або по 61 200 злотих на рік на одну особу буде. Так як у нас кожна особа має ліміт по 100 тисяч злотих, саме в цій ситуації, я не кажу про іншу ситуацію, яку ми потім будемо з вами розбирати. А саме в цій ситуації вони мають ліміт, тому кожна особа буде до 100 тисяч злотих мати доходу або 8,5% податку. Треба буде вирахувати з цих доходів. І уявімо, що вони раз на квартал платять, кожна особа окремо по 1301 злотих платили податків. І тепер я покажу, як це буде виглядати саме в програмі e-піти. Як ви бачите, я вже зробила 2 файлики окремі, 2 під 28 з допомогою креатора. Зараз розберемо спочатку жінку, як це буде виглядати. Жінка має собі поставити індивідуальне зложення зазнання, натискає «Далі», заповнює свій номер песель і так далі, як ми вже зробили для цієї жінки. І натискаємо «Далі». Тут я вже заповнила суму приходу. Ось так я заповнила. Наєм, 3 мешкання, wspólność majątkowa. І написала, що сума приходу в неї буде 61 200 злотих на рік. Так само в цій ситуації, коли вони подають окремо свої декларації, то ніякі галочки тут не треба ставити. Натискаємо просто «Запиш» і все далі. Тут нічого. Тут вписуємо 1301 раз на квартал. В сумі це буде 5200 злотих. І тут у нас виходить без заокруглення 1202 злотих, з заокругленням 5204 вона заплатила, тому 2 злотих в нас має вийти, щоб нам податково повернуло. Натискаємо «Далі». Далі нічого не заповнюємо. Ми маємо тут зголосити її рахунок, тому що 2 злотих нам прийде, натискаємо «Далі». Фундація діячом автоматично. І ось тут, якщо все вірно зробили, 2 злотих. І далі натискаєте і вписуєте суму доходу саме цієї особи. Якщо в минулому році вона працювала або подавала під 28 якісь, в неї є дані в податковій, то треба обов'язково саме цієї особи, на який номер песель. Вписувати сюди приход. І висилає декларацію. Далі тепер ми зробимо те ж саме для чоловіка. Далі тут я заповнила такі самі дані. Він разом живе зі своєю дружиною, тому в ten сам ужин скарбовий полетить його під 28.
номер телефону, вказує емейл, натискає далі. Так само, таку саму суму приходу вказує, тому що по половині в них натискає запис. І така сама процедура. Далі він вносить такі самі залічки, якщо платив. І нічого далі не заповнює. І тут він має свій рахунок вже вказати. Жінки він не може вказати рахунок, тільки або свій, або взагалі нічого не зглашати. Якщо нічого не зглашати, то готівкою раніше можна було, зараз просто буде висіти ця сума у вас як переплата в податковій. Натискаєте далі. Так само. І так само виходить 2 злотих треба повернути, і він відправляє свою декларацію. І нарешті ми дійшли до тої ситуації, коли вже ці 3 квартири знаходяться у власності Ірини Максименко і Івана Максименко. У них спільність маєнткова, ці 3 квартири їх спільна власність, і вони подали заяву, ось так вона виглядає, заяву, яка вказує на те, що зараз подавати під 28 може вже тільки Ірина Микитенко, а Іван Микитенко не буде вже цього робити і платити податки, а все це буде робити тільки Ірина Микитенко. В попередньому відео про цю заяву, про під 28 для подружжя, я вам розказала, що це за заява, як її подавати, в які сроки. І обов'язково розумійте, якщо ви подали цю заяву в срок, то тільки тоді ви можете розлічатися спільно. Тільки на Ірину Микитенко можна подати під. Допустимо, що ми подали на Ірину Микитенко це освідчення, і з цієї дати, як тільки подала вона цю заяву, вона може подавати цей під 28 окремо. Допустимо, що вона подала 20 січня 2025 року, і за 2025 рік вона буде подавати не ось так, як ми з вами показали, що половину буде показувати вона, а половину її чоловік, і платити відповідно податки, а вона буде сама. Вона подала заяву, в неї є спільність маєнткова, 3 квартири, сума буде більше, ніж 100 тисяч, і платити аванси вона буде поквартально. Тут я для вас показала, що ось так не можна буде на неї заповнювати. Не можна буде використовувати ліміт в 100 тисяч, тому що це спільність маєнткова. Не можна буде робити. В цьому випадку, коли вона подала заяву цю, ліміт збільшується в 2 рази до 200 тисяч злотих. І тоді замість 11 300 вона заплатить тільки 10 404 злотих за рахунок того, що тут вона буде на всю суму до 200 тисяч за рік 8,5% податків замість 8,5 і 12,5. Тут написано, що для цього, щоб можна було цей ліміт використовувати, обов'язково треба подати заяву в строк згідно законодавства. І зараз ми з вами заповнимо для неї під 28 в програмі на всю суму 122 400 злотих. Ось цю, я вже цей під для вас зробила. Відкриваю його. І тут треба обов'язково ставити галочку «Індивідуальне». Навіть тому, що ви розумієте, що це ви подали освідчення і вспільність маєнткова є, не можна вспільне з молодожонком тут ставити, тому що під 28 ніколи не може бути вспільним. Ставите індивідуальне, ставите зложення зізнання, далі заповнюєте саме дані тої особи, на яку ви
писали освідчення, хто буде основним податником. Тобто, хто буде платити всі податки і подавати звітність. У нас це буде Ірина Максименко. Натискаємо «Далі». І тут заповнюємо пшихуд. Я пишу найм, 3 мешкання, вспільність маєнкова і 122 400. Тоді, коли квартири були тільки її, ми з вами тут не ставили галочку, і воно писало, що так як сума більше, ніж 100 тисяч, то буде частина 8,5% нараховуватися, а частина 12,5%. Зараз у нас є освідчення, ми його подали в строк за 2025 рік, тому ми можемо впевнено ставити цю галочку і натискати «Запиш». Натискаємо «Далі», «Далі». Тут вписуємо всі суми, які ми заплатили, авансові внески, як зазвичай, на 10404. Натискаємо «Далі», «Далі». Знову «Далі», «Далі». Тут знову просто «Далі». І пише, що сума доходу така-та приходу, до заплати нічого і нічого не вернеться, тому що ми скільки потрібно було, стільки ми авансових внесків і заплатили. Далі треба відправити цей звіт. І в нашому випадку я зараз вам покажу, чим відрізняється такий під в паперовому вигляді, ніж від того, який був у нас, коли вона була єдиною людиною, яка володіє цією нерухомістю і не подавала жодних заяв. В цьому випадку, коли вона була єдиним власником, в неї, як ви бачили, ось тут була частина 81% це було 100 тисяч доля приходу, і 22 тисячі було 18% доля доходу в загальній сумі в 122 400. Зараз же, коли це спільна власність, і вона подала заяву, і ми з вами поставили галочку, тепер в нас буде виглядати трохи по-іншому цей звіт. Дані будуть такі самі, тільки на неї, то само, але тут вже буде інше. Тут буде вже 122 тисячі, повністю 8,5% облагаються податки. І це 100%. До 200 тисяч, коли чоловік і дружина, кожен має право на 100 тисяч, і до 200 тисяч буде оподатковуватися тільки 8,5%. Далі я передивилася, жодних галочок тут немає, ніде не помічається, що це чоловіка, жінка і так далі. Нема, але ці доходи від найму будуть оподатковуватися 8,5% і відповідно платиться податок 10 404 злотих на цю суму. Сподіваюся, вам стало наглядніше після того, як показала в під 28 в програмі Епіти ці всі ситуації. І зараз трошки розкажу, чому не можна цю ситуацію розглядати. Тому що, згідно законодавства, якщо нерухомість спільна, обов'язково тут у нас показується окремо чоловік і дружина. І коли, якщо ви так не зробили, а записали все на когось одного, наприклад, записали все на пані Ірину, мало того, що ви тут переплатите податок, тому що ліміт 100 тисяч можна буде тільки використати, але так не можна робити. Вам податкова, йому, Ірині, в неї буде висіти переплата, а в її чоловіка буде недоплата висіти по цьому податку, тому що вони мають робити ось так, так розлічатися. А якщо вони хочуть, щоб хтось один це все робив, то треба
писати освідчення. Про це освідчення я розказувала, коли можна з нього резигнувати, тобто відмовитися, як це робити, і в якого числа обов'язково треба подати, щоб можна було разом це все робити. А якщо ні, не встигли це зробити в срок, то у вас тільки ось такий варіант получається. Якщо ж у вас не вспільність маєнткова, а роздільна власність, тобто, наприклад, ви пішли до нотаріуса і розділили вашу власність, написали заяву, допустимо, що ця квартира буде належати тільки Ірині, ці дві будуть там Івану, або навпаки. Або, наприклад, у вас є дві квартири разом, як спільність маєнткова, і у вас немає роздільності маєнткова, а одна квартира належить тільки дружині, тому що її подарували до вашого шлюбу, або їй дісталася у спадок, то тоді треба по-іншому робити, розділяти на одну квартиру так, подавати окремо, на ті дві може чоловік подавати звіт, але це все треба дивитися окремо в вашому кожному випадку, включати логіку. Якщо не зрозуміло вам, то треба консультуватися з бухгалтерами або з податковою і в кожному конкретному випадку робити по-іншому. Я ж для вас показала більш універсальні ситуації, які бувають найчастіше, найбільш складніші, то я вже вам не буду розказувати, щоб вас не плутати. Думаю, для більшості з вас буде достатньо і цього. Ну, ось і все на сьогодні. Сподіваюся, все було зрозуміло і наглядно. Планую ще для вас зробити останнє відео на цю тему, на тему під 28, про те, як подавати під 28, якщо ви здаєте нерухомість свою в оренду за кордоном. Кому треба взагалі його буде подавати, кому не треба буде, як це робити. Зроблю для вас відео інструкцію. Всім па-па!